Українці, українки, щойно взяв участь в засіданні високого рівня щодо продовольчої безпеки. Це засідання відбулося на полях чергової Генасамблеї ООН. Тематика продовольчої безпеки для нашої держави стратегічно важлива. Це те, в чому ми маємо і маємо зберегти глобальну роль. Це те, що дає нам економічну силу і посилює наше моральне лідерство. Лідерство народу, який допомагає іншим, навіть тоді, коли сам знаходиться у надважких обставинах. Ми беремо участь в реалізації продовольчої програми ООН і допомагаємо країнам Африки. Ми відновили наш морський аграрний експорт, і це дозволяє нам експортувати нашу аграрну продукцію країнам вже на трьох континентах. Працюємо над тим, щоб відкрити для наших виробників ринки Латинської Америки і інших важливих частин світу. Завтра братиму участь в загальних дебатах на Генеральній асамблеї ООН. Зрозуміло, що у відеоформаті, але яким би не був формат, позиція нашої держави прозвучить, як завжди, чітко і вагомо. Тим більше, що вже розпочався візит першої леді України в Сполучені Штати, розпочали зустрічі в рамках Генасамблеї ООН. Олена вже зустрілася з першими леді Польщі і Литви. Це наш формат Люблінського трикутника. А також прийняла 9 дружин президентів і прем'єр-міністрів з різних країн в Українському інституті Америки в рамках саміту перших леді та джентльменів. Це перший подібний захід в рамках нашого формату співпраці. Важливі рішення очікую після зустрічі прем'єр-міністра України Шмигаля з лідерами держав на полях Генасамблеї. Поспілкувався сьогодні з американськими друзями нашої держави в рамках глобальної ініціативи Клінтонів, а також з представниками провідних американських інвестиційних кіл. Відчув дуже великий інтерес до України, до нашої відбудови, до наших можливостей, однозначно віру в Україну, добру обізнаність в ситуації в нашій державі. Розвиваємо наші відносини з США на всіх рівнях. Говорив з президентом Туреччини Ердоганом, ключова тематика безпеки. Керівник офісу Андрій Єрмак провів сьогодні чергову розмову з радником президента США з питань національної безпеки Джейком Саліваном. Дуже корисно, предметно та ефективно. Продовжуємо стабілізаційні заходи в районах, які були звільнені від російської окупації. Фіксуються чергові факти російських звірств. Люди показують, де в окупантів були катівні, де ховали тіла убитих. Дають свідчення про те, хто допомагав окупантам. Я дякую усім працівникам правоохоронних органів, які задіяні у встановленні правди про злочини окупантів. Я дякую усім, хто допомагає їм. Це колосальна робота, яка потрібна заради справедливості, заради покарання кожного винного у злочинах проти українців. Ситуація на передовій чітко свідчить про те, що ініціатива за Україною. Наші оборонці дуже акуратно і дуже хоробро вирішують задачі, які ставить перед ними командування. Хочу сьогодні особливо відзначити 81-шу окрему десантно-штурмову бригаду за сміливість при звільненні населених пунктів на Донеччині, а також 93-ю окрему механізовану бригаду за героїчну оборону Бахмута і Солидара. Дякую вам. Дякую усім нашим героям. Звичайно, сьогодні доволі шумні новини з Росії, багато запитань щодо цього, але що, власне, сталося? Що прозвучало з того, що не звучало раніше? Наші позиції чіткі і добре відомі. Тільки це нас і має цікавити. Не те, що звучить десь, а те, що є нашим завданням. Більше підтримки для Збройних сил України, більше підтримки для розвідки, більше підтримки для сил спеціальних операцій, більше підтримки для Служби безпеки України, для Нацгвардії, для поліції, для прикордонників, для усіх, хто поступово відновлює нашу територіальну цілісність. Наші позиції не змінюються від шуму чи будь-яких анонсів звідкись. І маємо в цьому повну підтримку наших партнерів. Ми інформуємо усіх суб'єктів міжнародних відносин про те, що відбувається. І бачимо розуміння не тільки від наших партнерів, але і від тих держав, які намагались триматись осторонь нашої боротьби. Будуть кроки на підтримку України у таких обставинах і від ключових міжнародних об'єднань. Тож зберігаємо тиск, зберігаємо єдність, захищаємо Україну, звільняємо нашу землю і не проявляємо
жодної слабкості. І я дякую усім друзям і партнерам України за сьогоднішнє масове, принципове, тверде засудження намагань Росії розіграти чергові псевдореферендуми. Слава кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Слава нашому прекрасному народу. Слава Україні!